На своїх виноградниках пан Василь буває майже щодня. Каже, роботи тут вистачає завжди – і влітку, і взимку, і навесні. У нас проходить така операція, як обрізка винограду. Ще поки сокорок рук не пішов, і ще от дорізуємо, тому що трошки задержалися з роботою, тому що фестивалі були. Виноград обрізується для того, щоб регулюється навантаження на куст, урожайність формується обрізкою. Це залежить від сили росту куста, скільки на нього можна лишати кілограм винограду. Саме тут, на плантаціях, і народжуються майбутні вина. Але перш ніж отримати ароматний напій, потрібно неабияк попрацювати. Виноградарство – це замкнення цих роботи. Перекопка, обрискування винограду, захист від шкідників і хвороб, потім обломка йде, чеканка, потім перекопка і потім збір урожаю. Після збору урожаю треба ще зробити хороше вино. Зробили хороше вино і зразу опять знову обрізка пішла. Яким буде вино, залежить від багатьох факторів. Головне – це погодні умови, адже винограду потрібна достатня кількість і вологи, і сонця. Та велике значення має ставлення до винограду самого господаря. Виноград – то є живий організм. Він живе, його з ним треба спілкуватися. Спілкуватися ножницями, спілкуватися добривом, спілкуватися весь час під яскою, робити уход. Він не може вам нічого сказати. Якщо ви з ним погано будете спілкуватися, значить він просто вам не вродить. Зараз під виноградниками у пана Василя 1,5 гектара землі. Свої перші вина почав робити ще у 90-ті. Розповідає, тоді виноградом засадив лише 40 соток і лише через 4 роки отримав результат. Нині він вже відомий у краї винороб, переможець багатьох винних фестивалів. Серед вже добре відомих сортів вин – Біла принцеса, Троянда Закарпаття, ну і, звичайно, вино, яким пан Василь пишається найбільше. Чорний принц – це моя фішка, це унікальне вино, воно мною розроблено, і на Закарпатті практично такого вина ні в кого немає, як у мене. Це сімейний рецепт, він не розрушується. З 8 сортів винограду Василь Анталовський виготовляє 20 сортів вина. Є і десертні, і сухі, і напівсолодкі. Тим, хто хоче починати з нуля, радиться запастись терпінням, адже ця справа потребує багато зусиль та немалих капіталовкладень. Для того, щоб розпочати його, треба багато вкладувати коштів. Тому що зараз, якщо хтось зараз хоче садити один гектар винограду, то треба десь до півмільйона грошей, щоб зробити всю технічну документацію, щоб закупити саджанці. Ще одна проблема – відсутність підтримки від держави. Адже на сьогодні приватні виноградарі досі працювали, так би мовити, напівлегально. Тож прийняття Верховною Радою законопроекту 6693 закарпатські винороби вважають без перебільшення подією історичною. Цей закон ще це один перший крок до легалізації частного виноробства. То треба ще багато наробок робити до цього закону. За 25 років зроблено перший крок для частного виробництва. Законопроект авторства народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Роберта Горвата, Валерія Лунченка підтримали у вівторок, 20 березня, 247 депутатів. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розвитку виробництва теруарних вин та натуральних медових напоїв передбачає спрощену процедуру ліцензування для малих виробництв виноробної продукції. А це, в свою чергу, дасть величезний поштовх для розвитку виноробства в краї, вважають приватні винороби. Цей закон кристалізує якраз тих, хто справді відноситься до виноробства, як до свого майбутнього, яке він хоче вчити, розвивати і передати нащадкам. Ми спростили процедуру видачу ліцензії на виробництво. Якщо раніше там людина, коли вона розуміла, що їй треба для атестації 140 дозвільних документів і 2-3 роки часу з хабарями, з ходінням по різним інстанціям і тут, і в Києві, то людина просто махала рукою і казала, що не треба мені бути ліцензованим виноробом, я десь буду так скромно тут вдома собі. Натомість сьогодні людина зможе займатися серйозно виноробством. Головною перешкодою для повноцінного виходу малих виноробів на ринок була забюрократизована процедура отримання ліцензії на виробництво. Це більше 140 дозвільних документів різних відомств, що могло тривати 2-3 роки. Ухвалений закон дозволить виноробам, які виготовляють вино з власного винограду, отримувати ліцензії на виробництво без проходження атестації. Як пояснюють автори законопроекту, закон дасть можливість малим підприємствам створювати унікальні вина, організовувати нові робочі місця та збільшити надходження до державного та місцевих бюджетів. Ви знаєте, коли ми працювали над законом, було порядка
7-8 робочих груп. Це не все просто так. Ми збирали із різних регіонів виноробів. І я ще раз підкреслюю, що ми працювали над тим законом із Закарпаття. Це Горват, Лунченко, Петьовка. І ви розумієте, що закон, який наступає на п'ятки лобі великих концернів, його не просто так в Раді протягнути. І ми представляємо різні фракції, але разом ми добилися того, що закон зареєстрували, він пройшов. У нас мало там, які відстоюють інтереси Закарпаття, і було би добре, якби нас було шестеро-семеро, щоб одним кулаком впиратися, чи то в законопроект, чи то в лобіювання коштів для інфраструктури Закарпаття. 140 документів, які ніхто не міг виготовити на дому, спростили до 3. Які, в принципі, реально пройти. Але все одно там буде досить така непроста процедура. Це справді вже буде лише тим займатися той, хто хоче цим займатися по-справжньому. Згідно закону, виготовляти буде дозволено тільки натуральні сортові або купажні вина з власного винограду. Додавати спирт буде суворо заборонено. Тож виграє від цього закону перш за все споживач. Він отримає дійсно натуральний та якісний продукт. Законом заборонено спирт додавати. Воно, от я тримаю в руках, ну, скажімо, тезисно закон, і тут чорним по білому сказано, що мусить бути або своя, або акредитована лабораторія. І є органи, які контролюють якість продукту. Не все так просто. Закон дозволяє робити, але виходячи з того, що це є продукт, який споживається людьми, і всі канони, які мають бути витримані, вони мусять бути витримані. Наші всі бази, а їх сотні, рекреаційні, готельно-ресторанні комплекси, давно чекають наш легальний продукт. Тому попит дуже величезний. І я вам скажу, що як тільки буде можливість легального продажу, то перший час навіть за межі Закарпаття він не буде виходити, тому що тут є попит шалений. Хоча наше вино чекають у Львові, в Києві, Дніпрі і так далі. Лише легальні виробники залишаться і в спілці приватних виноградарів та виноробів Закарпаття. Голова організації Олександр Ковач вважає, від прийняття цього закону однозначно виграють і винороби, і споживачі, і держава. Адже у майбутньому запрацюють тисячі нових маленьких виробництв, з'являться нові робочі місця і, як наслідок, збільшиться надходження до бюджету. У програші залишаться хіба що імпортери з Нового світу та Європи. Та це означає лише те, що валюта буде залишатись в країні, а гроші, вкладені в українське вино, будуть розвивати наше виноградарство та виноробство. Однак, щоб закон дійсно запрацював, потрібен певний час. Все одно перше легальне вино від приватного винороба може поступити в продаж тільки з 1 січня 2019 року. Тобто через 9 місяців, не раніше, воно може народитись. Втім, на думку виноробів, новий закон дасть новий поштовх для розвитку краю виноградарства і, безперечно, поверне колишню славу Закарпаття як краю виноробного. Колись вино із Закарпаття поставляли і в Німеччину, і в Австрію, і на всю Європу. Зараз поки що у нас в магазинах там чилійські, французькі, італійські вина. Але я думаю, що з початком закону, все колись починається, з початком дії закону ми зможемо торгувати своїм продуктом і в себе на полицях, і за кордоном.